Зараз до нас завітає наш музичний гість. Останнім часом він їздить Україною і виступає для військових, працівників ДСНС, лікарів, освітян, намагаючись хоч так подарувати оце відчуття дивної тихої ночі. Рада, що він з нами сьогодні. Мій друг і дуже талановита людина. Діма Монатік з піснею «Дивна ніч» Миколи Мозгового. Навколо темно. Ти виявилось в темноті саме такі лише можливо розгледіти світло. Те, що в душі. Те, що раніше сяяло не так помітно. Я роздивляюся тебе, знаходячи забуту о себе. Я йду на нього. Саме під пісню цю. І під словами Миколи Мозгового. Можливо, я так вірю, скоро затанцюємо під неї після перемоги. Та вже сьогодні в танець нам не варто не пускати ноги. У темноті, в цю дивну ніч, завдяки гаджетам, що ще не сіли, затанцюємо під класика слова. Нехай нарешті попрацює в танці тіло. Нехай нарешті відпочине голова. Нехай нас гріє світло від сердець і віри, доки всі зірки нарешті оголилися і танцюють мерехтінням пліч-о-пліч. Це дуже довга ніч. Та якщо придивитись, пронизана коханням дивна ніч. Я завдяки цій ночі впевнився, у темряві знайти шматочок світла маю змогу. І завдяки цій ночі я і ти стали сильніші. Стали на ще одну, ну дуже дивну ніч. Ще ближчими до перемоги. Заграє пісня про любов, без обіцянок і умов. Там буде музика, немов. Оркестру звуки голосні, танцюєм ніби у вісні. Ти посміхнешся лиш мені. Ця дивна ніч така безмежна і приємна, така відверта і відверто потаємна. Це так незвично, романтично і взаємно. І ми зустрілися з тобою не даремно. Цю дивну ніч, цю дивну ніч, цю дивну ніч, цю дивну ніч, цю дивну ніч. Закипу небо пліч, о, пліч. Я за тобою йду, ти не можеш мені дати відсіч. Зможеш мені дати, складно так чекати. Зможеш мені дати відлік, скільки ще чекати відлік. На моїй долі, на твоїх долонях ліній було безліч. Але сама-сама дивна ця ніч. Сама-сама дивна ця ніч. Ти не можеш мені дати відсіч. Ця дивна ніч така безмежна. Про те, як у душі моїй росте це почуття таке просте. Бентежними чарівними ридають струни, плаче ніч. А наш огонь, він знов горить. І вже не